Яку роботу показала Березанська ОТГ за перший рік діяльності? Про це розкажуть наші кореспонденти далі. Аеропорт Миколаєва отримав всі необхідні сертифікати для роботи і 28 грудня почне продаж авіаквитків. З Миколаєва тепер можна буде полетіти прямим рейсом Шарм-ель-Шейх. В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії для вас сьогодні працює Євгенія Голубова. Доброго дня! Тож про ці та інші події більш докладно. Ремонт доріг та освітніх закладів, будівництво амбулаторій та дитячого майданчика. Все це показники роботи Березанської ОТГ протягом першого року її діяльності. На місці зараз працює наш кореспондент Володимир Степанов. Отже, що ви вже побачили, що вам показали? Так, Євгенія, власне, ми сьогодні побували на трьох населених пунктах. Власне, виникло історичне об'єднання 10 января, коли була історична сесія, і там прийняли рішення про об'єднання. Власне, перше, де ми сьогодні побували, це село Калинівка. Там на території цього села зробили ремонт дитячого садка повністю капітальний, тобто покращилось харчування. Як зазначили працівники цього закладу, що діти вживають взагалі набагато кращу їжу. Також поточний капітальний ремонт доріг між селами робиться. Витрачено вже понад 200 тисяч гривень на це. А також розпочалось будівництво амбулаторії. На це виділено коштів 1 200 000 гривень. Будівництво триває 2 тижні. І, як нам розповіли, десь у березні повинно вже бути відкриття цієї амбулаторії. Далі ми побували у Васильківському окрузі. Там також активно засвоюють державні кошти від субвенції та власні кошти, зароблені від громади. Там також відбувається поточний ремонт доріг. Побудовано дитячий майданчик, це було витрачено 100 тисяч гривень, а ремонт дитячого садочка обійшовся у 176 тисяч 600 гривень. Після цього ми побували у селищі міського типу Березанка, де, власне, ми от зараз і перебуваємо. Тут також робиться ухил на спортивний розвиток молоді. Тут зробили ремонт у місцевій школі, побудували футбольний майданчик з штучним покриттям і планується в найближче майбутнє побудова тенісного корту. Євгенія? Докладніше про це розповімо вже у наступних випусках новин, ну а ми продовжимо. Аеропорт Миколаєва отримав всі необхідні сертифікати для роботи і 28 грудня почне продаж авіаквитків. З Миколаєва тепер можна буде полетіти прямим рейсом в Шарм-ель-Шейх. Про це повідомив виконуючий обов'язки директора аеропорту Федір Барна на своїй офіційній сторінці Facebook. Заявив, що аеропорт пройшов перевірку Державної авіаційної служби України та отримав сертифікати відповідності по трьом напрямкам – забезпечення обслуговування пасажирів і багажу, обслуговування на пероні та місцях стояно-повітряних суден і наземне адміністрування в аеропорту. Це дозволить Миколаївському міжнародному аеропорту після довгої п'ятирічної перерви повноцінно відновити свою роботу з надання аеропортових послуг авіакомпаніям. Відтак, з 28 грудня з Миколаєва двічі в тиждень будуть здійснюватись рейси в єгипетське курортне місто Шарм-ель-Шейх. І гандбольний клуб «Карпати» Ужгород поступився Миколаївському «Уралу». Поєдинок відбувся у спорткомплексі «Юність» у рамках 5-го туру жіночої суперліги. Деталі – далі у сюжеті. Напередодні протистояння «Карпати» перебували на 3-й позиції. Відставали на 1 очко від миколаївської команди. У п'ятницю закарпатські гандболістки переграли суперниць із рахунком 24-21. У сьогоднішньому поєдинку миколаївські гравчині зуміли здобути перемогу. Після першої половини зустрічі рахунок був 12-11 за господарями. Всі грали від захисту. Це з рахунку помітно. Низька результативність, але в обороні добре впорались. Суперник старався нас стримати, але ми намагалися тримати наш темп.
Не вистачило нам сьогодні характеру молодим гравчиням, які тільки починають грати у суперлізі. Вони не змогли проявити себе на належному рівні. У другій половині поєдинку «Реал» довів матч до переможного завершення. Підсумковий результат – 22-23. Забракло сьогодні кітки полусередньо. Якщо лінійні виконували кількість кітків, то полусередньо свою гру сьогодні практично не зіграли. Нам не вистачало більше фізичної підготовки. Вчора ми витратили багато сил. І я думаю, на наступній грі ми виграємо дві ігри. Дуже морально важка гра. Я скажу чесно, скільки граємо з Ужгородом, у нас не було жодної перемоги. Ми налаштовувалися тільки на позитивний результат. Сьогодні наш воротар просто золото. Якби не вона, я не знаю, як би гра повернулася. Завдяки їй і хорошим оборонним діям нам вдалося перемогти. Опісля 10 турів Карпати на третій позиції з 14 балами. Другими йдуть гравчині миколаївської команди. У них 15 очок. На першій сходинці – львівська галичанка, у активі якої 19 пунктів. 21 листопада о 15 годині у Центральній міській бібліотеці імені Марка Кропивницького відбудеться відкриття виставки модели військової техніки миколаївського моделіста Олександра Блохіна. Ця виставка продовжує цикл зустрічей світу подобань миколаївців, які знайомляться із колекціями, приватними архівами і зібраннями городян. Автор створює численні моделі суден і військових кораблів у різних масштабах – 1 до 72, 1 до 150, 1 до 200, 1 до 350 і 1 до 700. Робота Олександра Блохіна знаходяться в музеях міст Ізмаїла, Одеси, Феодосії, Архангельська та в приватних колекціях. Нині в колекції автора понад 300 одиниць бронетехніки, відтвореної в масштабі 1 до 35. На виставці буде показано більш як 150 макетів танків, самохідних артилерійських установок, бронетранспортерів, військових автомобілів, кораблів тощо. І сьогодні на Миколаївщині очікується погіршення погоди. Після обіду оголошено штормове попередження. Дощ прийшов в мокрий сніг і так триватиме до ночі. Кількість опадів буде посилюватися і досягне значень сильних вже ввечері сьогодні. Також вже у нас піднявся вітер, він ще не дуже сильний, але до вечора ми теж очікуємо на посилення поривів вітру до штормових значень. Наразі на чергуванні перебуває 125 одиниць техніки, 193 чоловіка особового складу головного управління ДСНС України у Миколаївській області. До реагування на погіршення погодних умов додатково у разі потреби буде залучена техніка, яка є у резерві. На даний момент працюють в повсякденному режимі. За прогнозами синоптиків, погода має покращитись вже завтра зранку. І на цьому наш випуск завершено. Зустрінемось вже о 17:00. Гарного вам дня!